Привіт усім! Давайте сьогодні подивимось таку класну, практичну, стильну курточку для дівчинки від бренду Next. Вона йде достатньо тепла, тому підійде навіть для зими. Спереду маємо ось такі дві прорізні кишеньки. Кишенько достатньо місткі. І також маємо на ручках ось такі резиночки, які додатково будуть захищати від проникнення вітру. Основа курточки ззаду йде трішки подовжена, ось так, і на основі також є ось такі легенькі резиночки. Зверху йде водонепромокаючий матеріал, тобто курточка підійде для прогулянки навіть у дощову та сніжну погоду. Прищіпається на ось такі класні кнопочки і замочок. Замочок має захист від прищіпання. Ось так. Всередині маємо дуже приємну, дуже м'ягеньку, ось таку рожеву плюшеву підкладочку і також наповнювач силікон, тобто курточка буде дуже тепла. На ручках маємо гладеньку поліестерову підкладку. Капюшончик у нас також іде з плюшем, виглядає дуже стильно, а також приємно до тіла. І маємо ось таке от плюшеве ніби хутро, дуже класно. Щоб вдало обрати розмір цієї практичної та мега стильної курточки, обов'язково загляніть в нашу таблицю розмірів на сайті ilovemami.com.ua. Там одразу ви можете придбати. Вдалої вам покупки!